Тимчасово окуповані території залишаються частиною України. Так прокоментував ухвалення закону про реінтеграцію Донбасу президент Петро Порошенко. Законопроект у другому читанні Верховна Рада ухвалила напередодні. За проголосували 280 народних обранців. Документ визначає Росію агресором та окупантом та проголошує окремі райони Донбасу окупованою територією. А головною метою державної політики і забезпечення суверенітету України називає звільнення тимчасово окупованих земель та встановлення територіальної цілісності. Підтримана моя президентська стратегія звільнення Донбасу, за що я надзвичайно вдячний всім парламентарям. І для мене це також дуже важливо, бо це демонструє, що коли потрібно, наш парламент вміє об'єднатися. І незважаючи на бурхливу критику закону, яка нібито лунала в останні дні з боку опозиційних фракцій, коли питання постало рубо, голоса були віддані на підтримку зазначеного законопроекту.